Здравствуйте, Екатерина Сергеевна. Нашу Україну часто називають серцем Європи, тому що, в Закарпатській області знаходиться одна з позначок географічної середини Європи. Наша країна найбільша за розміром в Європі, але посідає на 6-те місце за населенням. У нас з країни є вихід до Чорного та Азовського моря. Україна багата на чорнозем і є багатим поставщиком сільськогосподарських товарів. Наші електростанції вироблюють стільки енергії, що ми ділимося з нашими сусідами. Наша країна багата на різні корисні копалини, як залізо. Ми даємо ЄС чорні метали. Наша країна зміцнює наукову і культурні зв'язки ЄС. До побачення, Екатерина Сергіївна.